231 заряжать. Да, плюс. Так, притил. 19.04. 19.04. Так, 107-й зеленый мешок. Ва, центральный наведенный готовый полет на 33 секунды. Пострел! Пострел! Розкажіть про техніку, на якій ви працюєте. Що це? Техніка це М109А3, GN норвежська, паладін 155-го калібру. Дуже універсальна техніка під час зараз сьогоднішніх боїв, які на даний час є. Дуже мобільна, швидка, особливо точно. Друга ціль, вибачаюся. Да, плюс. Так, готові? Готов. Вот, центральный постріл! Постріл! Можливі приготування. І скільки отак за день доводиться працювати? Коли як? Коли як? Ну там 10 пострілів, 2 постріли. 30-20 десь. 30-20 пострілів? Да, так, ну це зараз. До цього було взагалі 50 в день. Це середньо. Саме більше 80, так? Да? Так, 82. 82 за день. Так, прицел 258. 258. 1871. Воздушний? Так. Да. Прошу, снаряд, неймами, да? Да, нем 28. Наведений готовий. Центральний наведений готовий, польотний, 44 секунди. Огонь, огонь. Вот, центральний! Постріл! Постріл! За що я люблю свою роботу? А за що ти любиш свою роботу? Так розкажи. 20-785. На листись і по команді вогонь. Центральний нам дали команду без коректури. Так, да, тільки прийшла. Да, плюс очікую тоді. Мені подобається, як кажуть, коли чітко працюється, стріляється, все виходить, і тоді ти просто получаєш кайф, ти приїжджаєш з дому з таким усміхненим настроєнням, і ти знаєш, що і робота вдалась, і настрій хороший, і людей бойовий дух піднявся, і в самого бойовий дух піднявся. Я просто від цього, я кажу, живу, я не можу по-іншому, мені це дуже подобається. Знаєте, кажуть, колектив – маленька родина. Так, да. Согласен. Що ви сказали про свою маленьку родину, з якою воюєте? Що про них сказати? Ну-ну. Та ні, нормальні у нас пацани. Нічого плохого за них сказати не можна. А що найскладніше в вашій роботі? Морально витримка. З таким настроєм, що ми тут всі помремо, то я думаю, то не варто так себе накручувати, настраювати. Так, да, важко, да, їх тут багато, ну, але іншого вибору немає. Якби важко не було, то будемо до кінця працювати. 73-096-20-921. Ва, центральний! Постріл! Постріл! О! Це що? Це щось гради, блін? По нам? Ні. Воно ще не лягало поки градом сюди. Ну, на цій машині воюють вже около 6 місяців. До этого мы воевали, ну, на 2С3. А якби вам можна було вибирати, ви повернулись на 2С3? Ні, тому що, як не крути, 2С3 – це стара зброя і в неї менша дальність. Зараз дуже сильно виграє дальність. Дальність пострілу, дальність польоту снаряду, а також точність. В нашому ділі потрібна точність. Вам подобається артилерія? Якщо подобається, то чому? Подобається. Чому? Ну, можна сказати, що любив з дитинства великі машини.
А так пішов по стопам отца. У меня отец артилерист. Вибачте, але я пішов. Так, дякую. 72-722-21-262. Плюс. Так, 19-11 навести. 19-11. Так. Готов. Вот центральный постріл. Постріл. Хлопці, давайте швидко вилізем, всі разом сфоткаємося, і я потім нормально. Тільки давайте швиденько. Давайте швиденько. Я що? А куди? Де стоїмо? Ось тут стоїмо? Сюди. Сюди, право-право. Не шикуйся, просто от як ви стоїте. Головне, щоб вас бачити. Добре, повтори, добре, повтори. Повторяємо. Так, на цих же самих, на фугасі. Моя місія туди закінчити війну і повернутися додому. Щоб вже раз назавжди закінчити, щоб в наступному поколінні, щоб вже спокійно Україна вже жила, розвивалася, будувалася. Наведений готовий польот на 31 секунду.